фракція Радикальної партії Олега Ляшка, Юрій Чижмарь. Шановні колеги, дійсно закон дуже важливий. Аналогічний закон був прийнятий, але він 31 грудня, тобто за кілька днів припиняє свою дію. І якщо ми не приймемо цей закон, то дійсно з 1 січня наступного року енергоринок повинен буде платити сонячній компанії «Солар», яку засновував у свій час Сергій Клюєв з родиною, буде отримати найвисокий тариф, який розбалансовує енергоринок і платежі в енергоринку. Маючи потужності понад 400 МВт, вони забирають майже весь кошик зеленої енергетики. І таким чином ставлять під удар взагалі розвиток енергетики як системи нібито корупційної електроенергетики. Тому наш парламент спромігся, але тоді Сергій Клюєв не був в бігах і був в парламенті, і лобісти дотиснули, що цей закон був прийнятий тільки на 2 роки. Сьогодні ми повинні виправити цю несправедливість, або, скажімо, це порушення, і до 30-го року ввести нормальний тариф, який дає можливість китайському покупцеві працювати нормально, тому що отримуючи тариф 23 євроцентри, він нехай не забуває, що ті, хто вводиться сьогодні, вони отримуватимуть 16 євроцентів. Це ще менше, ніж ми їм затверджуємо. Тобто вони ні в якому випадку не в збитку, і це не несе збитків взагалі для зеленої енергетики, а тільки вирівнює енергобаланс країни. Тому, щоб не мати завтра в нас порушень енергобалансу, щоб не було таке, що один виробник забирає всі гроші з енергоринку, а атомна енергетика, гідроенергетика не може отримати свої кошти, ми повинні наладити лад у цій системі. І всі корупційні залишки із попереднього правління Януковича прибрати із нашого чинного законодавства. Тому я особисто і наш комітет, і фракція Радикальної партії запрошую всіх сконцентруватися, прийти і проголосувати. Насправді це дуже важливий закон для того, щоб ми мали нормальні платежі в енергетичному секторі. Тому давайте проголосуємо і наведемо лад. Це ні в якому випадку не змінить систему бізнесу в енергетиці. Дякую. Радикальна фракція просить проголосувати. Дякую вам. Кужель Олександра Володимирівна передає Рябчину слово.